Тисячі людей вийшли на вулиці Будапешта протестувати проти міграційної політики угорського уряду. Вони пройшли вздовж Дунаю до будівлі парламенту, тримаючи плакати із критикою прем'єр-міністра Віктора Орбана. Його звинуватили у розпалюванні ненависті та ворожнечі, а також у використанні біженців для відвернення уваги від інших проблем. «Я теж іноземець, я живу в Угорщині 7 років. Я теж іммігрант, але на законних підставах, бо мені пощастило. Тому я прийшов сюди висловити мою солідарність і підтримку цим нещасним біженцям». Угорський уряд посилив контроль на кордоні із Сербією. Туди додатково спрямували майже 4000 військових. Віктор Орбан попередив, що з вівторка усіх, хто перетне кордон незаконно, очікує арешт.